Співробітники кол-центру вже пройшли спеціальну підготовку, як користуватися системою GoodSam. Це скорочена назва англійського походження «Добрий самарянин». Аби дізнатись місце знаходження, потрібно, щоб дозвонювач включив геолокацію на своєму смартфоні. Після цього йому відправляють спеціальне повідомлення із посиланням. Добре, підтверджуйте силочку, там синім кольором висвічується у вас силочка, підтверджуйте. Так, дозволите, розрішить, там буде вуголочку. Підтвердили, так? Дозвонювач обов'язково має надати таку згоду. Це вимога законодавства. Без дозволу медики не мають права отримувати геолокацію. Це поки що один з найголовніших недоліків цієї системи, який мають вирішити у столиці. Потрібна певна низка нормативно-правових актів, які повинні бути прийняті Кабінетом міністрів України, щоб ми були прирівняні до силових структур з приводу визначення безумовної геолокації. Ця система – новинка для України. Наша область впровадила її першою. Її подарували британці. Там GoodSam вже встиг себе зарекомендувати. Приблизно за тиждень роботи кілька життів наших земляків медики врятували завдяки цій системі. Чоловік втрачає сознання, чоловік попав в ДТП, особливо, коли на трасах йде ДТП. Тоже, в общем, сориентироваться, який кілометр, де, в яку сторону йде, це дуже тяжело. Зараз це швидко определяється. Далі інформація з кол-центру надходить на смартфон водію швидкої допомоги. У повідомленні – номер виклику і спеціальне посилання – точка на карті. Ми переходимо по посилочці. Відкривається карта GoodMap, вона в кожному смартфоні є. Показується от точечка, опять-таки, средствами Google Map ми строїмо маршрут, по якому повинні їхати. Автоматичне отримання повідомлень, вже готовий маршрут на карті – це все теж економить дорогоцінні хвилини, які також можуть врятувати чиєсь життя. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.